Потім виступлять інші керівники правоохоронних органів і в кінці коротке слово голови держави. У нас буде 3-4 запитання в кінці цього брифінгу. Можемо починати. Доброго дня, шановний пане президенте, шановний пане генеральний прокурор. Дякую, що ви завітали до нас. Сьогодні Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета. Та за санкцією Генпрокуратури оголосило їм підозри в вбивстві відомого журналіста. Наразі відносно фігурантів тривають активні слідчі дії. Але ми вважаємо, що справа має велике суспільне значення, і тому ми проводимо терміновий брифінг про ход розслідування. Все, що ви побачите і почуєте, це лише частина того великого матеріалу, того пакету інформації, яким володіє слідство. Ви дізнаєтеся про обставини вбивства, його ймовірні версії, а також про схожі злочини, в тому числі, які вивели слідство на можливих виконавців. На розголошення саме цього обсягу матеріалів та фактів є дозвіл слідства, як це передбачено нормою статті 222 КПК. Саме ці матеріали і факти дають слідству Нацполіції обґрунтовані підстави підозрювати в причесності в злочину кілька осіб. Це дуже складна справа, в якій слідство вивчило тисячі оперативних матеріалів, в тому числі відео та аудіо було проведено більше 50 експертиз. Щоб було зрозуміло логіку процесу, ми підготували для вас інтерактивну презентацію звіт, в ході якої перший заступник голови Нацполіції генерал поліції Коваль, керівник слідчої оперативної групи, голова кримінального блоку поліції надасть всю інформацію, яку дозволили нам оприлюднити слідчі. Інформація, яку ви отримуєте, на жаль, є не тільки сенсаційною, але й шокуючою. І українське суспільство має право та повинно чітко усвідомлювати, де та межа, за якою патріотизм перетворюється на зраду своєї країни, а втім і на злочин. Тому це складна розмова. Складна, але необхідна. І ще два зауваження. По-перше, я артикулюю, що йдеться про оголошення підозри громадянам, які, за думкою слідства, є фігурантами в справі. Тобто, згідно букви закону, ми не маємо права мы не имеем права говорить о твердых суждениях. Мы говорим о том, что ці громадяни підозрюємо, право яких буде відстоюватися в суді, а ми будемо відстоювати сторону обвинення. Але особи, про яких ми зараз будемо говорити, за власним вибором є досить публічними особами. Вони доказали чимало зусиль, або принаймні їх псевдоніми стали відомі суспільству. Тому ми отримали дозвіл слідства, в тому числі оперувати прізвищами. І останнє. Даруйте, шановні добродії, під час презентації звучатиме абсонентна лексика. В даному випадку це не порушення громадського порядку, а, на жаль, докази справи. Дуже прошу батьків визначитися, чи варто їм дітям залишатися біля телевізора далі. Відтак, прошу почати презентацію. Звіт про ход розслідування вбивства Павла Шеремета доповідає генерал Коваль. Дякую за надане слово. Прошу зауважити, що брифінг готувався в авральному порядку, тому можуть бути певні технічні збої або збої по тексту. Доброго дня, шановний пане президент, шановний генеральний прокурор, пане міністр, голова Національної поліції, журналісти. Давайте зробимо екскурс у цю історію. Як відомо, вбивство сталося 20 липня 2016 року. О 7 годині 44 хвилини на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка в місті Києві шляхом підриву автомобіля. Внаслідок вибуху загинув відомий журналіст Павло Шеремет, громадянин Російської Федерації. Цей момент було зафіксовано камерою на ресторані швидкого харчування «Макдональдс». Відео ви бачите. Під час проведення огляду місця події експертами вилучено значну кількість об'єктів, які ретельно досліджені відповідними фахівцями, зокрема міжнародними та представниками ФБР США. Зокрема, слідство Національної поліції провело колосальну роботу. Понад 800 вийомок документів та інформації,
у тому числі у операторів мобільного зв'язку. Допитано більше 3700 осіб. Призначено і проведено 47 експертиз, в тому числі комплексних. Відпрацьовано 577 будинків і близько 4300 квартир. Проаналізовано 80 мільйонів телефонних з'єднань і 44 тисячі абонентів. Досліджено відеозаписи з 221 камери зовнішнього спостереження. Зокрема, тривалість фіксації запису на деяких по часу становила від 5 до 2 місяців. Уявіть, аналіз одного відео складав іноді декілька діб. Для підвищення якості дослідження ціла група працівників окремо аналізувала лише відеоматеріали. Складалися відповідні аналітичні таблиці, які вивчалися та робились висновки. На підставі вказаного аналізу відеоматеріалів було складено схему руху ймовірних злочинців. Слідство звернуло увагу на особу жінки, яка за 5 днів до вчинення злочину, зранку 15 липня, а потім ще зранку 18 липня, було зафіксовано відеокамерами на вулиці Липінського, неподалік місця скоєння злочину, повз який вона проходить і на одному з відео фотографує місце розташування камер на мобільний телефон. Ви це бачите на екрані. Така поведінка видалась слідчо-оперативній групі дивною. Також переглядом відеозаписів, вилучених з камер відеоспостереження в ніч з 19 на 20 липня, встановлено маршрут висування до місця злочину і зафіксовано невідомих 2 осіб – чоловічої та жіночої статі. У жінки в руках поліетиленовий пакунок, які рухаються вулицею Івана Франка, прямують в напрямку місця розташування автомобіля потерпілого. На вулиці Франка особи, які до того йшли поруч, розділяються і далі прямують по різних сторонах вулиці. Особа жіночої статі, зараз це буде видно на екрані, наближається до автомобіля Павла Шеремета. Це маршрут, який ви бачите зараз, і відео, яке ми зафіксували. Тут буде видно автомобіль Павла Шеремета, окремим колом ми це позначимо. Особа жіночої статі наближається до автомобіля Павла Шеремета, оглядається навколо, достає з пакунку ймовірно вибуховий пристрій та підкладає його під автомобіль. Після цього швидкою ходою ці двоє відходять з місця злочину по вулиці Липінського. Там камери спостереження так само фіксують цих осіб. Вони знову зустрічаються і разом залишають місце злочину. Це ми бачимо з вами. Далі на відео ми побачимо, як у цьому сквері камера спостереження фіксує чоловіка із принтом на верхньому одязі. Звернемо на це окрему увагу, і пізніше це стане зрозуміло чому. І так, слідством було висунуто низку версій, а саме, перша версія. Помилка в об'єкті злочину з огляду на те, що підірваний автомобіль належав і використовувався Оленою Притулою, керівником сайту «Українська Правда», а не Павлом Шереметом особисто. Друга версія. Побутові та міжособистісні конфліктні ситуації. Версія номер 3. Професійна діяльність потерпілого журналіста в Україні, Білорусі та Росії. І четверта версія – це дестабілізація соціально-політичної ситуації в державі шляхом, підкреслюю, вбивства відомої особи. Після відпрацювання 3 версії з 4 не знайшли свого підтвердження. Слідство продовжувало працювати по основній версії. І саме це дестабілізація соціально-політичної ситуації в державі шляхом вбивства відомої особи. Так, відпрацьовуючи цю версію, слідство провело велику, скрупульозну роботу з вивчення всіх вибухів, що сталося на території України. Підкреслюю, всіх. До та після вбивства Павла Шеремета. Загалом було встановлено 35 фактів таких злочинів. Серед вказаної кількості злочинів особисту увагу для слідчо-оперативної групи привернуло 2 злочини, про які ми зараз детально поговоримо. Ми на карті, бачите, червоним це показано. Перший – це підрив електроопори в Херсонській області восени 2015 року. Другий –
Це невдалий замах на бізнесмена Ч. влітку 2018 року на Івано-Франківщині в місті Косів. Підкреслюю, це були повністю окремі факти, які ніяк не були пов'язані до цього, і які слідство розглядало як окремі факти і вивчали кожний окремо. Тепер детальніше. 21 листопада 2015 року в Херсонській області, неподалік населених пунктів Чаплинка і Інновай, сталося 2 вибухи, якими пошкоджено електроопори лінії електропередач. Одним із організаторів цих вибухів є громадянин на прізвище Нацик. На фотознімках з місця пригоди привернула увагу слідства невідома особа, вдягнена в одяг з специфічним зображенням на спині. Ви бачите внизу фотографію, де ми бачимо пошкоджену електроопору, і поруч стоїть особа спиною, у якій на спині зазначено специфічний принт. Для нас це стало таким лакмусом, на який ми звернули увагу. Вивчивши обширне коло знайомих осіб Нацика, поліцію зацікавив громадянин Антоненко. Було встановлено, що він проживає у центральному районі міста Києва, що саме є місцем поблизу місця вибуху автомобіля Павла Шеремета. На світлинах в соціальних мережах Антоненко часто носить одяг із специфічними емблемами та зображеннями, які схожі із зображенням на одязі ймовірного злочинця, вбивці Шеремета. Відео ми вам це демонстрували. У подальшому встановлено його додаткові тісні зв'язки із 2 особами, які зацікавили також слідство. Це Кузьменко Юлія та громадянин К. на псевдоелектрик. Нагадую, що інформацію ми надаємо виключно в обсязі, дозвіл на який дав нам слідчий. Ці особи мали спільних друзів і не поодинокі зустрічі на тлі, зокрема, і допомоги військовим. Показово, що громадянин К. володів певними навичками оперативної роботи та неодноразово їх застосовував, аби уникнути отримання інформації про нього слідством поліції. Або уникнути, підкреслюю. Паралельно продовжувалося відпрацювання схожих злочинів. Поки що до цієї версії ми зупинимося і повернемося потім, щоб ви відчули певну логіку наших дій слідчо-оперативної групи. Другий злочин, який зацікавив слідство, це невдала спроба замаху на громадянина Ч. у Косові влітку 2018 року. У нього, за висновками експертиз, було використано саморобний вибуховий пристрій, майже ідентичний із тим, який підірвав машину з Шереметом. Підкреслюю, майже ідентичний. Вся конструкція саморобної вибухівки, і, зокрема, спосіб кріплення за допомогою неодимових магнитів, була абсолютно подібною. Зверніть увагу на екран. Зліва ми бачимо осколки рештки магніту неодимового, який ми знайшли на місці скоєння підриву автомобіля Шеремета. По центру це фотографія реального взривного пристрою, який був знайдений на невдалому замахі на бізнесмена в Косові. Справа це неодимові магніти, які в оригіналі, які використовувались для того, щоб прикріпити взривний вибуховий пристрій до автомобіля, до кузову, металевого кузову автомобіля. Однак при кріпленні вибухового пристрою зловмисники не врахували, що зовнішня сторона дна автомобіля Range Rover захищена спеціальним полімерним захистом, тому пристрій міцно не закріпився на нього і від власної ваги впав. Це не могло не зацікавити слідство. Було встановлено автомобіль, який використовувався під час закладання нездетонованої вибухівки під машину громадянина Ч. А також особа, яка орендувала автомобіль і підвозила закладчика на місце злочину. Так у полі зору слідства потрапив громадянин В, псевдопістолет. Він з'явився на екрані. Як підозрюваних у вчиненні цього замаху було встановлено сімейне подружжя Владислава Грищенка на псевдобуча та Інна Грищенка на псевдопума. Саме громадянин В на псевдопістолет возив Грищенка з Києва у Косів. Молекулярними експертизами було виявлено сліди ДНК цих осіб на вибуховому пристрої. Владислав Грищенко був першим затриманим поліцією. Хочу зазначити певні фактори, які нас натовкнули на подальші логічні дії. Слідчо-оперативна група зафіксувала, що під час обшуку та затримання Грищенко за його власним автомобілем приїхав невідомий чоловік, який виявився громадянином К,
Електрик, про якого я згадував, описуючи першу групу осіб, встановлених при відпрацюванні пошкоджень електроопор в Херсоні. Тобто для нас, для слідчо-оперативної групи, стало зрозуміло, що між цими групами, які окремо досліджувались, знаходились в різних томах, по суті, справ, якими займалися різні окремі групи слідчо-оперативного, такі окремі групи, ми з'ясували, що, виявляється, це не окрема група, а вони мають спільне. Тому акцент був зроблений ще більше, і ми почали ретельніше вивчати всі обставини і всі життєві шляхи і минуле цієї групи. Далі розкажу вам. На судовому засіданні для підтримки подружжя при обранні заходів запобіжних приходили їхні друзі та близькі, які раніше опинялись у полі зору поліції. Вони публікували спільні фото у соцмережах, але одне з них представлено на цьому сайті, на цьому екрані, є для нас цікавим. Зверніть увагу, на фото зафіксована громадянка Кузьменка, яку я казав про першу групу, вказував в першій групі, і вона є співмешканською громадянина К, електрика, та ще одну особу на прізвище Дугарь, про неї пізніше. Нас зацікавила громадянка Дугарь, електрик, Кузьменка Юля та Антоненко Андрій, які вже були відомі нам по минулим злочинам. А саме підрив електроопор. Це звідкиля ми їх взяли і почали досліджувати. Почалася активна оперативна робота по всій цій групі. Було прийнято рішення викликати на допит громадянина В, псевдопістолет, повісткою як свідка у справі Шеремета. Хочу додати вам, коли ми зрозуміли, що ця група має з одного злочину, яким перевірялась, і з іншого злочину має спільне, особи відвідують друг друга на судових засіданнях і мають спілкування спільне, ми закцентували дуже на цьому увагу. І активізували оперативну роботу по всій цій групі. Коли повістку ми вручили громадянину В, псевдопістолет, він одразу сповістив телефоном про це громадянку Інну Грищенко, яка на той час ще не була затримана слідством. Ось частина їх розмови. Алло. Алло. Дивіться, тільки що мені принесли повістку на 21 жовтня в наш главк, на Богомольця. Для участі у допиті в якості свідка, це по справі Шеремета. Ну, я сейчас щаслива. Що Бери це було? адвоката і йди. Добре. Все тоді. Добре. Зазначу, ця розмова свідчить, що співрозмовники не сприймають тему вбивства Шеремета як сторонню і чужу для себе. Більш того, виклик на допит одного з членів групи сприймається ними як певна загроза. Це підтверджується і подальшими телефонними розмовами Інни Грищенко. Вона активно ділиться з друзями із свого близького кола фактом виклику на допит у справі Шеремета громадянина В. Вакуленка, псевдопістолет. І так, прошу. Сидишь, стоишь? Не-не-не, я работаю, говори просто, поэтому не взял трубку сразу. Нет, тогда ляжь, блядь. Что случилось? Ну, так они пытаются эту тему еще, блядь, с убийством Шеремета связать. Нашего, блядь, общего друга, долбоеба, который, блядь, вызывают на понедельник, на 21 число. Сюда в управление к нам, блядь, на Владимирскую, в Мостовское, блядь, по поводу, на допрос як свидка, блядь, по делу, блядь, Пашу Шеремета. Да ну ладно, у меня я сейчас челюсть подниму с асфальта. Я ж тебе сказала, ляжь. В шоке вообще. Вообще, блядь. Вот это жестяк. На понеділок цього свідка, який Ваня, викликають у нас тут в Києві в управу ментовську. Я знаю, він мені казав, що по Шеремету свідком. Так. Малышка, он пока наша головная боль. И мы за ним должны беречь его, как зеницу ока. В том числе, дай Боже, не попал туда заграды для того, чтобы его не раскатали, там, понимаешь? Алло. Привіт, Ань. А де Ваня? Привет. Я не знаю, не могу ему дозвониться. Я на 2 часа на связь не выходит. Он меня с работы не забрал, стою жду. А что ты... Эн, ты не в курсе? Ничего?
Ёбаный поплавок, блядь. Значит, смотри, слушай меня внимательно, передашь ему слово в слово. Ему на понедельник назначили прийти в качестве свидетеля Шеремету. Пусть он залазит в интернет. Можешь ты пока стоишь, ждешь. Значит, поясняйте, какого это было числа. Напрягает свою память. И максимально, где он был в это время. Пусть с собой берет помимо адвоката свидетелей, которые подтвердят, что его на данный момент там не было в Киеве. Или он был, блядь, в другом месте. Как минимум надо было 2 человека. Скажи мне... Вибачаюсь. Це пауза зараз, да, буде аудіо. Хочу зазначити, ви чуєте самі, і коментарі тут будуть зайві, яка форма бесіди, як це турбує співрозмовників. Особа співрозмовники збентежені фактом зникнення із зв'язку пістолета на наступний день, це псевдопістолет, на наступний день після отримання повістки на допит у поліцію. Прошу запис. Пожалуйста, Ваня случайно не у тебя? Я Ваню не видел, черт я знаю сколько времени. На фоне всего этого его, блядь, вызывают, ну, по делу Шеремета, ты же понимаешь. Ну да. А нам его нужно беречь, как, блядь, пиздец. И я не знаю, что делать. А, слышь, а Борода с ним хотел встретиться, не знаешь, когда, может, он с Бородой где-то? Еще не звонила. Я вот только узнала, что он не выходит на связь, вот только что. Потому что разговаривала с Аленой. Вот, и она мне там кое-что сказала, я звонила Ване, повторите это. Ну не, ну он не у меня. 100%. Ладно, давай сейчас Бороде, блядь, позвоню. Давай. Странно, что он от Ани трубки не берет, это уже как бы... Вот. Апокалипсис. Вот. Поэтому я так начинаю трохи подстрёмываться. Да не, он даже если бы у меня был бы, он бы 100% трубку взял. От Ани-то. Ну, блядь. Хорош орать, блядь, понял? Смешно, блядь, ну как бы, знаешь, типа, ну хуй его, Ну, 2 часа. на фоне того, что нам надо его сейчас беречь как зеницу ока, чтобы он ничего не начудил и не напиздел, понимаешь, что я начинаю реально, сука, стрематься. Ага, это то, о чем я тебе говорил, что лучше пусть он будет где-то рядом. Скажу, мы не можем найти Ваню. Зараз поясню, да. Какого Ваня? Ну, у нас один Ваня Паузу, есть. прошу аудіо зробити Уже 3 паузу. часа мы не можем его найти. Телефон. Грищенко зараз, вона до цього дзвонить друзям та шукає Івана. Вони збентежені його зникненням. Також вона дзвонить чоловіку, який зараз знаходиться у СІЗО. І це ми оперативно комбінуємо, надаючи їм можливість поговорити. Зараз аудіо ви ще раз переслухаєте. Прошу, спочатку. Телефон включен, никто не знает, где он. В первую очередь Аня не знает, где он. Он должен был в 3 часа дня за ней заехать на работу. Вот это ты меня убила. Ну, заметь, я могла тебе об этом не говорить. Сейчас ищем Ваню. Ви чуєте, як Грищенко емоційно реагує на факт зникнення зв'язку з Іваном пістолетом і сприймає це як очевидну загрозу їм. При цьому, зауважу, і думаю, що ви самі це помітили, не виникає питань, а при чому тут Ваня до Шеремета? І тощо, немає якихось питань або здивування. Тому і нам, як оперативним працівникам та слідчим, була дивна така реакція. Тому і ми працюємо далі. На наступний день, після виклику на допит у поліцію, громадянин В, псевдопістолет, вчиняє самогубство, вистріливши собі у голову з мисливської рушниці. Потім відбувається загальне пожвавлення розмов у визначеному колі осіб. Зокрема, в певних розмовах із чоловіком Владиславом Інна Грищенко розцінює факт загибелі пістолета як сприятливий для них у контексті подальшого розвитку подій факт. У записі вона говорить, що його самогубство... Послушай, у меня вот в данный момент ощущение, что все намного, все очень к лучшему. Вот серьезно, у меня сейчас какой-то подъем, и вот какая-то внутренняя чуйка, что, блядь, все складывается так, как нам надо. Серьезно. Я всегда говорю, у меня почему-то появилась уверенность с момента Ваниной пропажи, блядь,
что все будет не просто хорошо, а охуенно. Я хз, почему так, ну вот, как-то вот, я же тебе говорю, у меня аж бодряк какой-то на меня напал. Как ты думаешь, он сам или ему помогли? Думаю, да. Помогли? Первое. Сам? Угу. Почему? Он не вывез еще и Шеремета. Это пиздец. Он не вывез Шеремета, и думаю, что Шеремета это была окончательная. А Ну, за типа, нет. Шеремета? Когда он узнал за Шеремета? Вчера. Вчера он мне звонил. И на его охуел в полном теперь. Да успокойся. Видишь, я сейчас буду очень прагматичной. Тебе это на плюс. Теперь вертеть будем, как хотеть. Вадик, а я... Процитую останню фразу «Тепер вертеть будемо, як хотіть». У записі Грищенко говорить, що його самогубство – це круто для них. Ви це самі чуєте. І як це коментується, що не вивіз псевдопістолет, не вивіз Шеремета. Тому ми рухаємось далі. І хочу сказати, що мені було болісно це чути, тому що рідні дійсно дуже важко пережили загибель громадянина В на прізвисько Пістолет, а от в словах його найближчих друзів, кола, тим, якому він допомагав скоїти злочин і був співучасником по злочину Івано-Франківська 18-го року, не виказують про нього жодної жалоби, а радіють його загибелі. Йдемо далі. Вчинення самогубства, а також розмови між Грищенками про це привертає увагу слідчих, які продовжують відпрацювання інших осіб. Зокрема, шляхом проведення обшуків другого етапу. Це, тому чому я називаю етапи, тому що це дійсно робилось з метою позбавлення і отримання інформації, яка могла б стати нам важливою по справі, стати доказами. Тому це робилось системно та заздалегідь було підготовлено певна етапність роботи. Телефонні розмови підтверджують загальне пожвавлення та напругу в групі. Особливу увагу слідства привертає Яна Дугарь. Вона ділиться зі своїми співрозмовниками пересторогами після проведення обшуку за адресою її реєстрації, а не фактичного проживання. Нагадаю, Дугарь – це та дівчина, яка у нас з'явилась в суді, і та, яка підтримувала Грищенко Пуму та точніше Владислава в суді при обранні запобіжних заходів. Вона переймається, що слідчі нібито могли знайти на її іншій адресі щось загрозливе для неї. Пропоную послухати аудіо. Скажімо так, якщо вони, не дай Бог, зайшли до мене в квартиру, там, де я знімаю, там, де в мене лежить 7 телефонів, 7, 2 з яких я користуюсь зараз, і ще плюс 7 телефонів. Плюс 3 книжки по саперній справі. І плюс повністю набір реально сапера. В прямому сенсі того слова. Чемодан, рюкзак, ну така сумка сапера, де є всі примочки, всі кільця, кільце таке, шпильки, мотузки, зажими і все інше. Так, я чесно, я коли побачила книжки, в мене чорний інфаркт не стався, а коли я прибирала і випадково відсунула кресло, бо в мене було генеральне прибирання, відсунула кресло, то в кімнаті, в якій я не живу, я знімаю двокімнатну квартиру, в мене там ровер стоїть, в мене там сушилка стоїть, диван, крісло, стіл мій робочий, за яким я працюю. Ну такий, робочий більш-менш кабінет, такий, знаєш, так, під хозматеріали. Я така пилосошу, думала, там пилосос. Віддвигаю, і в мене, а там в мене сумка стоїть. Ото, де я очканула. Ото реально, де стало мені навіть страшно. Ви добре чули, про що розмовляє молода дівчина. Слідство насторожило, що у пересічної громадянки, дівчинки, 26 років, у квартирі повне саперське спорядження та велика кількість телефонів. Навіть не дивлячись на те, що вона є зараз контрактником
Збройних сил України, але її посада та функціонал ніяк не співпадає з роботою в мінно-підривної справі. І ви почули, як її турбує те, що ми могли би знайти на якійсь з її адрес, який вона орендує, наявність 7 телефонів, 7 телефонів та 2 її особистих. Зауважу, що фізіологічно Яна Дугай здалась нам схожою на дівчину, яка проводила розвідку біля будинку Шеремета та фотографувала на мобільний телефон відеокамери. До речі, серед всього масиву абонентів ми так і не знайшли тієї дівчини з цим телефоном, що свідчить про те, що телефон не був активований у стільниковій мережі, тобто був без картки, використовувався як простий фотоапарат. Тому що я вам спочатку розповідав про мільйони трафіків, які були проаналізовані, та тисячі абонентів, які підпадали під те місце і той час, які були відпрацьовані та відкинуті слідством як неспівпадіння з цією дівчиною. Тому нас це викликало цікавість. В цей час схожі настрої щодо можливих обшуків переживає Кузьменко, Ліса, яка, до речі, ніяк не фігурувала у злочині проти громадянина Че у Франківську, по справі якої ми проводимо ці слідчі дії. Тобто для нас в розумінні у неї не було ніяких підстав для хвилювання. Будь ласка, відео та аудіо. Дискредитировать сейчас еще просто добровольческое движение, потому что разведение через них. Ти подивився, що на цьому, на сторінці Павлова немає ні одної публікації. Навіть перепостів про те, що суд, і то, що воно затримано. Взагалі ні в кого. Данка вчора вечором постить всяку фігню, ну ні одного. Так і хочеться просто написати, що ви ті єбані, блядь, підарасами кажеться. Просто зборище пірявих, блядь, безхайбетних мерзій. Ты представляешь, я же говорю, блядь, я реально скучаю за временем, когда были без Хорват и все остальные. Ебанутые. Ну, пить не буду, бо телефон держу при себе, в любой момент же могу сорваться. Ну, а если приедут? Та ніхто не приїде, що ти переживаєш? Мали би поїхати, поїхали б вчора. Якщо ви приїдете, то приїдуть до тебе по місцю прописки. Ну, это вообще вот долбоёба уже. Ну, вот, понимаешь, я же говорю, если просто тогда еще, скажем так, Более, приедет. ти там не фігурувала, фігурував я. Я вчора звертався додому, там цей Віталій дзвонив, на мене постанови на обшук будинку ніякої немає. Хтось з дому, да, один із тих, з моїх. Я поняла. Подзвонили туди в Заліщиківий відділ, типу, чи нема на слідчу групу ніяких це, на виїзд, ну, типу, все одно ж місцевих там привлікають і цього участкового, і там нема нічого на мене теж. Тобто вони, той круг спілкування, який був до... Ну, дай Бог, конечно. Вот. Если просто еще, знаешь, тогда бы не было отслежки до этого, до дома. Ну, та, ну, в мене прив'язка одна до місця прописки, звідки жодного разу не вписується. Їм треба фактично встановити це, я туди заїхати, опитати дійсно всіх сусідів, які підтвердять, що я там проживаю. Це розмова Кузьменка зі своїм співмешканцем. Зауважу, додам далі, що перше затримання Грищенко було близько за 20 днів до цих розмов, а настрій та психологічний стан усієї групи різко змінився саме після видачі нами лише однієї повістки по справі Шеремета. Це кардинально поміняло їх психологічний стан. В одній із розмов ув'язненому Владу Грищенко і його товариш Електрик висловлює суїцидальні наміри. Прошу. Аудіо. Алло. Привіт, брата. Привіт. Як ти живий, здоровий? Ну, ты же сам понимаешь, тюрьма, брат. Алло. Ну да. Да-да. А ты что? Чесно? Честно. Хочу піти застрілитись. Что такое? Ну, все вже, нема смислу далі жити. Чего? Я мучу стільки всього начудив, що... Алло. Кажу, стільки всього наробив, що просто вже нема смислу далі відкладати це. Что такое? Вы что, бля, подурили? Ваня, ты, вы что? Алло. Там що я наробив, блядь?
Тобто відчуваєте, що починається в групі. Ваня на прізвисько Пістолет покінчив життя самогубством. Зробив це в родинній квартирі. Батьків вже немає в живих. Він мешкав разом з сестрою, прийшов до неї додому. Вона вийшла в магазин, повернулася і побачила його труп. Інша частина групи також виказує наміри скоїти самогубство. Нам навіть прийшлося, ризикуючи тайною слідства або розшифровкою якоюсь певною оперативною, виїжджати з ним відразу в лісопосадку, куди він направився, та під видом грибників з кульочками та з ножиками бігати по кругу, намагаючись не дати йому скоїти самогубство. Я думаю, нам це вдалося там певними комбінаціями. Він залишився живий та прийшов до тями. Але ми працюємо далі. Хочу звернути увагу на ще один цікавий факт з біографії Грищенка Бучі, який одного разу вже потрапляв в поле зору правоохоронних органів. За тиждень до вбивства Шеремета в 16-му році, за інформацією слідчих, Буча отримав замовлення на вбивство одного із фермерів на Дніпропетровщині. До нього звернулися із проханням зробити вибухівку. Тоді він ініціативно повідомив про це до правоохоронних органів, в лапках кажу ініціативно, і здав замовника. Правоохоронці змогли на той час зробити інсценування і затримати організатора злочину. Зараз Буча використовує цей факт як своє алібі. Хочу трошки додати. До речі, ця справа зараз знаходиться на розгляді в суді. Але навіть враховуючи, що пройшло вже майже 4 роки, ми, розроблюючи 6 разів судимого Грищенка, отримуємо беззаперечне підтвердження того, що родина Грищенків ще до цього часу, саме до цього часу, втілює поступово план по привласнення шляхом примусу певного майна замовника того вбивства 16-го року, замовника. А це фірми, які працюють в сфері сільського господарства з активами у вигляді будівель та сільськогосподарської техніки на свою користь. Та увага! На користь замовника вбивства громадянина Че в 18-му році, в Франківську, яке відбувалося. Тобто мотив щирого в лапках вчинку під великим питанням, як і саме алібі, про що ми поговоримо далі. Нагадуємо, що було проведено велику кількість роботи. Найрезультативніша з цих – це відпрацювання відеокамер та результати експертиз. Таким чином, проведеними слідчо-розшуковими заходами і подальшим документуванням членів групи вдається чітко відокремити тих осіб, які об'єктивно підозрюються нами у виконанні вбивства Павла Шеремета. Це Яна Дугарь, Юлія Кузьменко, Антоненко і подружжя Грищенків. А крім цього, слідством надано на експертизу до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції України відеозразки, вилучені з відеокамер поблизу вибуху автомобіля Шеремета, а також відео, де зафіксовані підозрювані особи. Ці дані допомогли встановити ідентичність осіб на відео. До цього ми зробили свободні образці, працюючи оперативно за дозволом суду. Ми зробили всі необхідні зразки, ходи, візуалізацію, для того, щоб експерти могли максимально ефективно попрацювати з цим матеріалом. Ці дані допомогли встановити ідентичність осіб на відео. Окрім цього, для додаткової експертизи, підкреслюю, для об'єктивної оцінки, для розуміння об'єктивного, аналіз ходи, його так називаємо, був залучений один із кращих фахівців з Великої Британії, якого звуть Айвон Бірч, який співпрацює з правоохоронними органами Британії, країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. Бірч опрацював надані матеріали. Це було певний час і дуже непросте дослідження, та надав свої висновки. Враховуючи його думку та висновки експертів, КНІСЕ по комплексній експертизі, до якої входить психологічна, фотопортретна та дослідження ходи, надав наступні висновки. Перший висновок. Особа чоловічої статі, що бере участь в закладанні вибухового пристрою,
Під авто Шеремета це громадянин Антоненко. Я зжимаю, я не зачитую дословно ці висновки. Просто зжимаю, щоб це було розумно, зрозуміло. Другий висновок. Особа жіночої статі, яка закладала вибухівку, це Кузьменко Юлія. Крім цього, хочу зауважити, що ці висновки також підтверджуються аналізом трафіків зазначених осіб в момент скоєння злочину відносно Шеремета. А саме, громадянин Антоненко, телефони якого з 23 години 24 хвилин 19.07.2016 до 7 години 23 хвилини до утра, тобто 20.07.16 вимкнені, що є нехарактерним для його поведінки. Друге. Кузьменко Юлія з 19 години 36 хвилини 19.07.16 до 9 години 19 хвилин 20.07.2016 телефоном не користується, що взагалі, підкреслю, взагалі для неї є нехарактерним і є тільки в ці дати, в дати скоєння злочину відносно Шеремета. Так як завжди вона на роботі, а це була середа 20 числа, і вона на роботі зазвичай з 7:30 або 8 годин. Якщо ні, то вона завозить дитину до школи або займається особистими справами і є дуже активною особою, яка постійно спілкується, використовує мобільний телефон. Як і в ті часи в 2016 році. Але саме в той період, який я вам назвав, вона телефоном не користується. Він просто лежить на одному місці. Також важливим для слідства було те, що Антоненко часто використовує як повсякденний одяг із специфічними принтами, тобто малюнками, ідентичними, зафіксованими на одязі із закладником вибухівки у авто Шеремета, як ви бачите на відео. Антоненко, це наступні підтверджуючі фактори, проживає поблизу місця вчинення злочину та добре орієнтується на місцевості. На той час шкутильгав після проведеної операції на нозі. Лютий 2016 року. Там ви бачите знизу фотографії з відкритих джерел з інтернету, де він викладає себе у лікарні з оперованою ногою, а зліва ви бачите квадрат. Він дуже цікавий. Чорним позначені маршрути закладників вибухівки. Є час, де вони з'являються в 2 години 15 хвилини і по карті спрямовуються вниз до місця закладки вибухового пристрою в автомобілі Шеремета. І потім вони з'являються вже в нас при відпрацюванні в 2 години 51 хвилину внизу, от в цьому місці, обходять квартал і знову ж таки зникають зверху. При цьому додам, що всі вулиці по периметру цього квадрату були опрацьовані також ретельно, як і ці внутрішні вулиці. Там є відеокамери, є банкомати, інші джерела інформації. Там ми не знайшли ні приходу цих осіб до цього міста, ні виходу. Було відпрацьована велика кількість автомобілів, яка могла потрапити в той час і проїжджала десь вулицями. Кожного автомобіля було встановлено маршрут, власника та мотив знаходження в тому місці. Крім того, мотив був перевірений. Ми не знайшли нічого. Ці особи з'являлись з цього квадрату, начебто з Бермудського треугольника, і знову ж там вже і пропадали. Красним позначено будинок, де мешкає Антоненко. Думаю, зрозуміло, про що я кажу. І те, що він хромав, да, і це дуже гарно видно на відео, це помітили експерти, і це видно таким неосвіченим експертним оком, якщо передивитися це відео, що у вас буде можливість зробити пізніше. Да, значить, що хочу сказати про телефони Грищенка. Якщо аналізувати їх. У Грищенків схожа ситуація. Телефони знаходяться в Дніпропетровську, там, де мають бути, начебто, враховуючи аліби про документування злочину замовного вбивства в Дніпропетровську. І вони там дійсно знаходяться з 10.07 по 21.07.2016 року. Але також не характерно для них, взагалі не характерно, саме ці дні відсутня будь-яка активність
з 10-ї години, тобто ранок, 19.07.2016 до 11-ї години 20.07.2016 року. Майже добу телефони лежать без активності просто в Дніпропетровську. Ми подивилися до цього їх активність і після цього за максимально можливий період. Активність присутня постійно. Лише в ці дні цієї активності немає. Да, тобто ми робимо висновок слідчі про те, що телефони, як і Кузьменко, яка його залишила по місцю реєстрації, так і Грищенки залишили їх в місті в Дніпропетровську. В той час, який зазначив я, без активності були телефони, дозволяють спокійно, навіть автотранспортом або іншим засобами, приїхати до міста Києва, скоїти те, що було скоєно відносно Шеремета, і потім спокійно добратися знову-таки до Дніпропетровська, прийняти душ, пообідати та потім взяти телефон до рук. Значить так, щодо особи жіночої статі, яка зафіксована на відеокамерах за 5 і 2 дні до вчинення злочину, яка здійснює фіксацію на мобільний телефон місця розташування камер. Так ми її називаємо розвідниця. За нашими даними, це Яна Дугар. Експертні дослідження, призначені у рамках розслідування, підтвердили, що на зображенні саме вона. Підкреслюю, експертні дослідження. Ось ця дівчина. Хочу зазначити кілька слів про характеризуючі ознаки наших підозрюваних. Інна Грищенко займалася активною діяльністю, пов'язаною із допомогою військовим підрозділам. За час АТО вона придбала у власність декілька квартир та декілька автомобілів. Я не буду давати зараз ці аудіозаписи, бо їх багато. Це сотні годин аудіозаписів розмов різних, серед яких є і те, як це майно придбавалось або набувалось у власність. І це дуже доволі цинічний момент. Але що ми про неї ще хочемо сказати? Вона має жорсткі лідерські якості, рішучість, цілеспрямована. І це підтверджується також і різноманітними розмовами, в тому числі з чоловіком. Прошу аудіо. Я тебе сказала, что мы с тобой выплывем? Вадик, если мне нужно будет для того, чтобы мы выплыли, утопить всех вокруг, я утоплю. Ты не понял? Я реально утоплю. И срать я хотела на все бабки. Я реально нахуй утоплю. Як ми розуміємо, ця розмова була про щодо відносно, скоріш за все, замовників або посібників по злочину. Ми розуміємо, що путем шантажу відбувається вимагання коштів у замовників щодо вбивства громадянина Че в Івано-Франківську 17-го року. Це задокументовано слідчим і слідчо-оперативною групою. Ми розуміємо, що ці особи вимагають придбання трьохкомнатних квартир собі за ці злочини, за скоєння цього злочину. Вони вимагають оплату адвокатам, які дуже дорого коштують, це також задокументовано. І ці гроші на адвокатів видає замовник вбивства 18-го року в Івано-Франківську. До речі, сьогодні ми також його затримуємо, оголошуємо підозру як замовнику. Там ціла родина, яка займалася цією справою. Про Владислава Грищенка. Раніше судимий за вимагання, шахрайства, грабежі, має загалом 6 судимостей. Є фахівцем у вибуховій справі і має бойовий досвід, треба це признати, в зоні АТО та ООС, і навіть героїчний досвід. Стверджує, що може легко і швидко зробити вибухівку у будь-яких умовах. Прошу аудіо. Братик, что ты понимал для себя, ну вот как оно есть. Любую бомбу, можно вот здесь, вот сейчас сесть, вот здесь, понял? И сделать за 15 минут. Ну, любую. Це він каже своїм співрозмовникам в місцях позбавлення волі, де ми його тримаємо, і там ми прописуємо цю розмову. Далі. Юлія Кузьменко працює дитячим хірургом в Охмаддиті. Під час АТО надавала допомогу військовим, дійсно надавала. За останні роки
стала власником будинку та декількох автомобілів. Ви бачите це на схемі. Неодноразово у розмовах із близькими, підкреслюю далі, висловлювала радикальні погляди і обговорювала різні сценарії, скеровані на дестабілізацію соціально-політичної ситуації в Україні. Зокрема, залучення військових і проведення обстрілу столиці з реактивної артилерії. Підкреслюю, столиці, це місто Київ. Прошу аудіо. Да, один комбриг, я не буду его называть, сказал, говорит, вопросов нет, мне поступит такой приказ, я, говорит, тогда, говорит, снимаю все бригады, гружусь и еду на Киев. И правильно сделают. Я, ты знаешь, очень хочу, чтобы это случилось. Мне этого Киева не жалко. Чтобы Киев себя привести в норму, надо 4-5 кассетоградов выпустить на Киев. Все. Ой, Киев такой сцикливый, что тут полкассеты хватит. Я думаю, цікаві дуже обговорення, да? Скільки треба Києву касет, градів, щоб привести нас, киян та мешканців та приїжджих до Києва в стан шоку та дестабілізувати ситуацію. Наступна нещодавних розмов громадянки Юлії Кузьменко, наступна розмова, свідчить про обговорення і схвалення певного сценарію. І я вам скажу, що це не окреме і не одне обговорення. Ці матеріали є в слідстві, вони легалізовані і будуть в подальшому відповідно досліджені. Але я хочу на одному з розмові зосередитися. І так, щодо сценаріїв з дестабілізації внутрішньої ситуації в країні шляхом обрання сакральної жертви з кола відомих і популярних у суспільстві осіб, а саме жінок цього разу. Обговорює вчинення щодо них протиправних дій, які мають сколихнути суспільство. Співрозмовниці у цьому контексті згадують свою близьку знайому, відому волонтерку та активістку Марусю Звіробій як можливу сакральну жертву. Прошу аудіо. Смотри, нам нужно, во-первых, хорошего психиатра, во-вторых, хорошего режиссера, и в-третьего, хорошего героя. Психиатр, чтобы понял, как на них влиять, режиссер, чтобы смог создать такую картинку, от которой охуеет весь телевизор, потому что у нас такие люди живут телевизором. Угу. Те все наши киевские движи, они все до пизды Украине в целом. Да. И в-третьем, нам нужен герой-жертва. А учитывая вот то, это что вот номер один, я бы сказала. герои у нас были разные герои, нам нужна одна. Угу. Нам нужна героиня, потому что попсовый персонаж «Слугу народа» можно переплюнуть или геем, или попом, или бабой. Так что нужно использовать этот вот момент, когда сейчас прессуют Марусю и Федину, и тупо давануть Марусю, чтобы она взяла на себя... Ну, это неплохая вообще на самом деле тема. Во-первых, нужно... у нее же есть ребенок. Да, даже 2. Мы их можем куда-то гипотетически спиздить. Ну, ты понимаешь. Вот. Киев готов. Украинцы стремлятся к жертвенности. Нам нужна жертва, которую должны спасти вся Украина. Нам надо, чтобы менты кого-то отпиздили. У нас еще все проще. Вот ну, банально. началось на Майдане с бабы. Нам нужна баба. Ну, и нам конечно. нужна баба-мать. Вот, если бы менты отпиздили бабу-мать, это было бы идеально. Осталось только найти ментов, которые на это согласятся. Нам нужно, чтобы какая-то баба стала проводом. Мужики уже не канают. Нам нужна Жанна Дарк, знаешь? Ну, Маруся, конечно, оптимально на эту тему подходит. Маруся оптимальная, да. Да, она умеет говорить, у нее хороший там послужный список, какой-то там говна не вытаскивали до 2014 года. То, извините меня, до 2014 года никого не касается, какие мышки, что делали. Вот, отчет у этой страны начался с 2014-го. Ну, из-за нее станут все воевавшие бабы, объективно. Ну, и бабы, и, в принципе, как бы пацаны станут, это не вопрос. Пацаны станут. Просто бабы — это тот круг, который пробить невозможно. Ну, да. Ну, вот. Ви самі все чули. Тобто, якщо підібрати відому особу, яка знаходиться в певній ситуації,
в політичній або соціальної якоїсь політичної, або власній, в якійсь залежності, можливо, від влади, і скоїти відносно неї злочин, щоб спихнути це на якісь інші політичні процеси або на якісь інші політичні фігури чи на правоохоронців взагалі, можна підняти бучу та далі ви розумієте самі, що почнеться. А також можна скоїти злочин як ідея відносно її дітей, щоб сама та сакральна жертва проводила найактивніші дії щодо дестабілізації ситуації. Таким чином, слідство отримало у сукупності обґрунтовані підстави для підозр на адресу певних осіб у причетності до організації та виконання вбивства громадянина Російської Федерації, журналіста Павла Шеремета, саме з метою можливої дестабілізації внутрішньо-соціально-політичної ситуації в країні. Нині поліція проводить низку слідчих дій, а саме обшуки і затримання. Готується вручення погоджених із процесуальними керівниками Генеральної прокуратури, які, до речі, дуже допомагали на етапі всього розслідування та приймали таку вольову позицію щодо надання подальших дозволів на проведення відповідних слідчих, гласних та негласних слідчих дій. Так от, готується вручення, погодження із процесуальними керівниками, підозри та обрання запобіжних заходів судами підозрюваним особам. Нагадаю, що слідство володіє обсягом інформації набагато більшим, ніж ми тут оприлюднили. Можна було б ще багато казати, але я вибачаюсь і можу сказати лише той обсяг інформації, на який нам дав дозвіл слідчий. І тому я вклав в цей дозвіл максимум, який тільки міг. Тому дякую за доповідь. Дозвольте. Хочу представити голову Національної поліції України Ігоря Клименка, генерала поліції 3-ї ради. Йому слово коротке. Шановний пане президенте, шановний міністр внутрішніх справ, шановний генеральний прокурор, шановні присутні, шановні журналісти. Оперативники і слідчі дійсно провели величезний обсяг робіт, як було сказано, колосальний. Окрім великої кількості слідчих дій, частину яких ми представили сьогодні, проведено ще чимало оперативних та процесуальних заходів, завдяки яким вдалося поєднати всю отриману інформацію. Я хочу зазначити, що з моменту скоєння злочину пройшло 3,5 роки. По подібним латентним замовним злочинам, які не розкрили по гарячим слідам, працювати край важко. Тому прийшлось по крупинкам збирати всю інформацію для того, щоб наповнити доказову базу. І в цьому контексті хотів би виділити важливу роль засобів масової інформації і журналістів, в тому числі, які присутні в цьому залі, які надали відзняті відеорепортажі в межах журналістських розслідувань. Хочу підтвердити, що протягом слідства на певних етапах дійсно чинився системний спротив. У нас є розуміння, хто це робив. Не виключаю, що в майбутньому деякі з цих осіб будуть фігурантами розслідування. Ми дійсно не змогли розказати вам сьогодні більше, ніж ви почули. Наших матеріалів інформації занадто багато. Але враховуючи суспільний резонанс і те, що даний резонансний злочин знаходиться на контролі у керівництва держави, у кожного громадянина України, дійсно за допомогою і з дозволу слідчих ми могли оприлюднити дану інформацію. Можливо, хтось ще має додаткові відомості для того, щоб допомогти слідству. Ми готові цю інформацію прийняти до відома, забезпечити безпеку цим громадянам та конфіденційність. Ми готові до співпраці і вислухаємо кожного і перевіримо кожну інформацію, яка прийде до Національної поліції. Дякую. Прошу коротке слово Генеральний прокурор України Руслан Рябошапка. Шановний пане президенте, шановний пане міністре,
колеги з Національної поліції, шановні присутні. Ви знаєте, поки країна відходить від шоку, хотів би просто відзначити титанічну працю наших колег із Національної поліції, наших колег-прокурорів. Мені здається, що в країні дуже мало людей вірили в те, що такий злочин міг бути розкритий. І от, власне, дуже добре, що ті колеги, які тільки що доповідали перед вами, вони, власне, в це вірили, і це вдалося. Хотілося б сказати ще, що насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Я сподіваюся, що країна отримає відповідь на це запитання також. Ну і, власне, останнє. Мене часто запитують журналісти, яка зараз співпраця між органами прокуратури, органами Національної поліції, які ваші відносини з міністром внутрішніх справ. Мені здається, що, власне, розкриття цього злочину є наочним прикладом того, що між прокуратурою і органами Національної поліції насправді, мені здається, що вперше за всі часи незалежної України прекрасна співпраця, і вона дає свої результати. Я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо розкриття не лише цього, а і багатьох інших резонансних злочинів. Ще раз хотів би відзначити роботу, титанічну роботу колег з Національної поліції та органів прокуратури, ну і привітати із таким справді серйозним успіхом. Дякую вам ще раз. Дякуємо. Президент України Володимир Зеленський. Доброго дня, шановні журналісти. По-перше, хочу сказати відкрито, я думаю, що моїх слів буде зайво одні емоції з приводу того, що ми з вами побачили. У нас декілька місяців назад у нас була зустріч, я вам сказав відверто, що для нашої команди, я впевнений, для всіх, це особливе. Щось особливе. Це одна з пріоритетних кримінальних справ, яку хочеться розкрити. І я хочу подякувати сьогодні всіх, пане міністре, подякувати вам особисто, подякувати вам, хлопці, подякувати всім слідчим, всім прокурорам, пане генеральний прокурор, подякувати за дійсно дуже потужну роботу. Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали. Але є ще одне питання. Хто замовник? Я впевнений, що на це питання обов'язково знайдеться відповідь наступного разу. Це буде, я дуже хочу вірити, що це буде вже третя, остання зустріч з приводу цієї дуже гучної справи вбивства Павла Шеремета. Третя. Мені здається, більше не треба. Не хочеться, щоб це було таким, знаєте, в лапках серіалом. І як ми казали, для нас це дуже пріоритетна справа. На жаль, в нашій країні таких справ ще багато, але я впевнений, в принципі, не хочу повторювати слова, які сказав генеральний прокурор. Я впевнений, що та співпраця зараз правоохоронних органів, міцна співпраця правоохоронних органів, яка є, вона нам знайде обов'язково висновки, і обов'язково всі злочинці будуть за ґратами. Це і є відповідь, для чого ми всі разом працюємо. Ще раз дякую. Дякуємо всім. Друзі, дуже багато роботи у слідства і у керівників України правоохоронних органів. Як ми домовлялися? Декілька запитань. Давайте обмежимо їх 3. До технічного працівника підходьте, формулюйте дуже коротко і представляйтеся. Будь ласка, прошу, перше запитання. Хто? Дмитро Холюк, Уніан, прошу. Увімкніть вгору. Стосовно мотиву вбивства, чи не видається вам, що фігура Шеремета була не настільки відомою, скажімо так, для українського народу, щоб дестабілізувати ситуацію в країні в цілому, і, власне, до дестабілізації це і не сталося? Чи, скажімо так, не є слабким місцем саме мотив вбивства? Дякую. Дякую. Раз.
Я хочу сказати, що фігура Шеремета була достатньо відомою в Україні. Це та особа, яка була відома не тільки в Україні, а й за її межами. Шеремет був відомим публіцистом, відомим ведучим. І цю особу знали практично всі в цій країні. Тому нам не здається, що таке твердження, що це була невідома особа, що це є правильним твердженням. Може додати хтось ще? Євген Олександрович, Максим Сергійович, ні? Ні. Прошу запитання з цього боку. Представляйтесь, будь ласка. Ігор Бродига, видання «Град». Скажіть, будь ласка, в 2016 році звучала версія про дестабілізацію, звучала версія про дестабілізацію ситуації в країні саме з боку Росії. Чи розглядається ця версія про причетність руки Кремля досі? І чи як вона вплине на міжнародні переговори зараз? Може, пане президент скаже? Розумієте, вам показали основні версії, є ще ряд підверсій, над якими ми зараз працюємо, і знову ж таки на даному етапі тривають активні слідчі дії. Обов'язково, якщо буде додаткова інформація, а вона буде, ми вам повідомимо її відповідно додатково. Прошу. В этой версии есть несколько подверсий, как сказал начальник следствия, но, например, Шеремет писал книгу вместе с Немцовым. Шеремет издавал несколько материалов, которые обличали соответствующий нынешний режим в соседней державе. Поэтому это тоже может быть версией, и это тоже рассматривается. Дякуємо. Давайте останнє запитання з цього боку і закінчуємо. Ми дамо працювати слідчим і керівникам правоохоронних органів. Українська правда, Соня Лукашова. Скажіть, будь ласка, чи були або є підозрювані у справі, або інші фігуранти, чиї імена ми сьогодні почули, співробітниками українських або неукраїнських спеціальних правоохоронних чи взагалі правоохоронних органів? Вибачте. І також громадське телебачення просило передати питання міністру і президенту. Чи була домовленість про те, що пан Аваков збереже посаду за швидке розкриття справи Шеремета? Дякую. Я відповім на першу частину запитання. Поки що по кримінальному провадженню у нас 3 підозрюваних. Знову ж таки, на даний момент тривають вручення, обшукові заходи. Не виключаємо і ми сподіваємося, що коло осіб буде розширене щодо підозрюваних. Я не думаю, что сейчас место обсуждать политические слухи, но очень серьезно могу вам сказать, что у меня есть одна договоренность — работать честно и, главное, чтобы комфортно. Других нет. И не факт, что после этого дела и еще ряду завершенных дел мне не захочется попросить об отставке. Якщо можна, да, в принципі, я хочу доповнити пана міністра. У нас серйозна справа вбивства Павла Шеремета. Я хочу вам сказати, що, в принципі, не тільки я думаю, що жодна порядна людина ніяких домовленостей в лапках на крові не робить. Дякую. Подякую. Дякуємо дуже. На цьому закінчимо наш брифінг і наша презентація. Спасибі за увагу. Всі матеріали ви можете отримати